Попри те, що чемпіонат України з плавання на короткій воді проходив без зірок калібру Зевіної чи Фролова, без оновлених рекордів змагання не обійшлися. Особливо всіх приголомшило досягнення 14-річної Юлії Стадник, яка спершу тріумфувала на 50-метрівці батерфляєм, а в завершальний день встановила найкращий результат у тій же дисципліні на сотні метрів. Про інші визначні досягнення – далі в сюжеті. Здивувала себе, публіку та оновила рекорд. Ганна Дзеркальна на коронній для себе дистанції 50 метрів брасом змогла не просто виграти, а й встановити другий рекорд України на цьому чемпіонаті. Її результат – 30 секунд та 92 соті. А в запливі на 100-метрівці комплексним плаванням вона побила рекорд, який протримався 8 років. В цілом соревнування результатами я довольна, але потрібно на чемпіонаті світу бути намного швидше. Для декого спортсменів цей чемпіонат був останнім шансом потрапити на найбільший міжнародний старт. Ці соревнования є заключительним етапом відбору в збірну команду на чемпіонат світу в Доху, який пройде в декабрі цього року. А ось Андрій Коваленко потішив публіку рідної для себе Білої церкви. На 200-метрівці брасом він на 10 сотих секунди випередив Валерія Диму. На результат на даний момент не рахував такий, але в боротьбі вийшло... терпіння і труд немного довели до перемоги. Не залишив шансів своїм суперникам і Богдан Плавін на 50 метрах вільним стилем. Найближчий конкурент відстав на 64 соті секунди. Показав схожий результат на естафеті в лічній 21.5. Ну, зараз приблизно проплив, тому доволі. Олександр Якуба, Віталій Лешкевич, «Факти ICTV».